Перші серйозні збитки, яких завдала Україні африканська чума, нині оцінюють у 200 мільйонів гривень. Епідемія спалахнула на агрокомбінаті «Калита» на Київщині, де отримали 62 тисячі свиней. Нині африканську чуму свиней зареєстрували вже у кількох областях України. Незважаючи на вжиті заходи, в серпні 2012 року в селі Камшуватка Приморського району Запорізької області вперше було виявлено збудник африканської чуми свиней. На сьогоднішній день на території України все більш складнішою стається епідеміологічна ситуація щодо африканської чуми свиней. Якщо в 2014 році африканська чума свиней зареєструвалася в Чернігівській та Луганській областях, то протягом першого півріччя 2015 року, червень-липень, дане захворювання вже зареєстровано 9 випадків по Чернігівській області, 3 випадки в Київській області та по одному випадку в Рівненській, Житомирській та Сумській областях. За останні 3 місяці, травень, червень, липень, було зареєстровано 15 неблагополучних пунктів щодо африканської чуми свиней, в тому числі 11 пунктів серед домашніх свиней. Смертність тварин при зараженні вірусом наближається до 100%. Калузькі ветеринари готуються до можливого нашестя чуми, створюють резерв необхідних ліків та засобів. Вакцини від вірусу не існує. У Калуші хвилюються, адже невідомо, куди постачали продукцію із нині карантинної калити. Самі ви розумієте, що з даного підприємства м'ясо розходилось по багатьох підприємствах, виробниках, тобто не тільки в Київській області, а мережа, напевно, по цілій Україні. Виробники мається на увазі готової продукції кубасних чи інших виробів. На щастя, вірус африканської чуми свиней не становить небезпеки для людей. Проте на засіданні спеціальної комісії у Калуші вирішили жорсткіше контролювати стихійну торгівлю та частіше вивозити сміття у Калуші, а також провести широку інформаційну кампанію.